Велика ніч для світу кіно. В Лос-Анджелесі завершилася 71-ша церемонія вручення кінопремії «Золотий глобус». Гості порозходились по домівках з усмішками на обличчях і статуетками в руках. Хто і за що отримав нагороди, знає Анна Третяк. Цьогорічне торжество почалося з мокрої справи. Перед початком церемонії в готелі «Беверлі Гілтон» спрацювала протипожежна система. Кілька хвилин і червону доріжку залило водою. Обслуга готелю відреагувала блискавично. Тож, коли настав час для зоряної фотосесії, вже ніщо не нагадувало про прикрий інцидент. Джулія, поверніться, будь ласка, праворуч. Місцева преса вже встигла попліткувати про сукню акторки. Мовляв, у ній вона нагадувала офіціантку або господиню церемонії. Щоправда, напрочуд шикарно. А от вбрання Сандри Балок назвали одним з найгірших. Утім, зірки на зауваження не відволікались. В цей час їх набагато більше цікавило, як їхню роботу оцінила Асоціація іноземної преси. І ось оголошення переможців. Отож, «Золотий глобус» отримає стрічка «12 років у рабстві». В основу цього фільму покладена реальна історія чорношкірого американця Соломона Нортюпа. Він народився вільним, а у зрілому віці його викрали та продали у рабство в Південні Штати. Я виживу, я не піддамся відчаю, я не заспокоюся, доки не стану вільним. Критики пророкували стрічці зливу нагород. За найкращу чоловічу роль, режисуру, музику до фільму та ролі другого плану. Утім, режисер втішений вже тим, що його дітище визнали найкращим драматичним фільмом року. Передусім я вдячний Асоціації іноземної преси Голлівуду. Також хочу сказати спасибі своїй дружині, адже саме вона знайшла одноіменну книжку «12 років рабства». Дякую, Люба. Нагороду за найкращу драматичну чоловічу роль здобув Меттью МакКонахі. За роль хворого на сні чоловіка у стрічці «Далеський клуб покупців». Аналогічну статуетку серед жінок забрала Кейт Бланшетт за гру у стрічці Вуді Аллена «Жасмин». Це був незвичайний рік для мене, не тільки як для кіноактриси, але як для жінки. Добре виконати роботу можна лише тоді, коли працюєш з гарними людьми. Зокрема, з Вуді Алленом, який пише сценарії та керує зйомками з завидною регулярністю. Додому із заповітною статуеткою також пішли Леонардо Ді Капріо, Еймі Адамс, Майкл Дуглас та інші. Для них це не тільки символ визнання, а й провісник можливої удачі. Адже «Золотий глобус» вважається провісником перемоги у найпрестижнішій кінематографічній премії «Оскар». Зокрема, торішній власник «Глобуса» фільм «Арго» пізніше здобув і оскарівську статуетку. Чи справдяться цьогорічні очікування, світ дізнається вже 2 березня. Анна Третяк, новини, телеканал «Інтер».